Поліція міста Ужгорода. Доброго дня. Доброго. Хочу повідомити про замінування міської ради. Цей аудіозапис облетів закарпатські інтернет-видання. В Ужгороді невідомі, нібито замінували міську раду. Правоохоронці підтверджують, що на лінію 102 надходило повідомлення про вибухівку в будівлі ради міста. На розгляді в поліції зараз перебуває справа щодо кількох повідомлень про замінування. Там відкрита стаття 259, це саме неправдиве повідомлення про замінування. І в рамках розгляду цього провадження вже повідомлено про підозру. Виклики про псевдозамінування Ужгородської міської ради декілька разів надходили протягом 2015 року, повідомляють у прокуратурі Закарпаття. Наразі підозрюють двох осіб, які, представляючись вигаданими іменами, повідомляли про замінування будівель. Також одному з фігурантів справи закидають причетність до неправдивого повідомлення про загрозу вибуху адміністративної будівлі управління захисту економіки в Закарпатській області у 2017 році. Місцевий адвокат підозрюється і у причетності до двох неправдивих повідомлень про замінування будівлі Ужгородської міської ради, де на той момент саме відбувалися сесійні засідання. А інший фігурант також у причетності до неправдивого повідомлення про загрозу вибуху адміністративної будівлі управління захисту економіки в Закарпатській області, що трапилося у 2017 році. Справа набула розголосу тільки зараз. Перший кабельний намагався дізнатись позицію одного з підозрюваних, однак він відмовився від розмови. Спілкуватися не буду. До замінування я, ні мій колишній помічник, жодного відношення не маємо. Хибні виклики спричинили службам майже 322 тисячі гривень матеріальних збитків. Досудове розслідування триває. Наразі вирішують питання щодо обрання фігурантам міри запобіжного заходу.